Далі будемо говорити про те, про що домовилися учора Ердоган із Путіним. І як ми оцінюємо роль, яку зараз захоче брати на себе Туреччина, маю на увазі виступати посередником на переговорах. Про все це будемо говорити з Сергієм Даниловим. З нами на зв'язку заступник директора Центру близькосхідних досліджень. Сергію, вітаю вас в нашому ефірі. Вітаю вас, вітаю вас. Давайте проаналізуємо вчорашню зустріч. Про що домовилися Ердоган із Путіним? Як ви її побачили? Ну, йдуть торги в кожної сторони свої пріоритети, скажімо так. Але обидві країни зараз одна одну потребують. І Туреччина, і Росія знаходяться в ситуації, коли вони змушені, скільки б вони не хотіли ворогувати, змушені домовлятися. Путін, очевидно, просунув ідею про часткову оплату газу в рублях. Це не стільки економічна, скільки політична і символічна подія і крок. Перед цим Росія хотіла добитися оплати від європейських країн. Їм треба просто, щоб якась ще країна також демонструвала, що готова платити в рублях, приставати на російські умови. Головне, взагалі, навколо чого йшли перемовини, наскільки можна зрозуміти, це сирійське питання і гроші. По сирійському питанню просування, судячи з усього, не відбулося. Про гроші, про щось домовилися. Тут і, знову ж таки, оплата на газ. Побачимо ще, по якій ціні буде продавати Росія газ для Туреччини. Бо приклад Угорщини, яка в обмін на політичні преференції отримує знижку на газ, надихає в чомусь Ердогана. Інша справа, що він не готовий йти на такі політичні поступки, на які пішов Орбан, повністю здати свою зовнішню політику Росії. Росія буде викуповувати державні облігації на 6 мільярдів доларів для будівництва атомної електростанції. Говорили вони про зерно, говорили про товарообіг, говорили про туристичну сферу. Але в цілому Росія потребує шпаринки в поза санкційний світ. Якусь дуже невелику шпаринку вона в Туреччині, очевидно, отримає. Туреччина отримала в результаті збільшення надходжень від авіакомпанії і обслуговування в новому аеропорту в Стамбулі. Туризм у них не пішов, і туристичний сезон для російського сегменту в Туреччині фактично провалений. І якщо говорити про політичну складову, то після іміджового успіху угоди по зерну Ердоган хоче закріпити цей успіх, показати його як перший крок до більш ширших перемовин по врегулюванню, як вони кажуть, кризи, тобто врегулюванню російської агресії. Якщо ми говоримо про те, що Туреччина зараз може виступити посередником в переговорах між Україною та Росією, то як ми маємо ставитися до Ердогана? Він же ж, вочевидь, не має 100% проукраїнську позицію. Тобто він таки буде і нашим, і вашим? Чи він так зараз і робить? Він завжди так робив. В Ердогана одна позиція, проердоганівська. Коли наші інтереси співпадають, ми чогось отримуємо. Коли не співпадають, тоді справа не рухається. З зерном, реально це справді потрібно для нашого бюджету. Нам треба фінансувати війну, нам треба фінансувати армію, нам треба запускати сільськогосподарський цикл для того, щоб аграрії змогли, перше, зібрати врожай, куди його діти в цьому році, а по-друге, посіятися і закупити паливно-мастильні матеріали, які дуже подорожчали, і добрива, для того, щоб сільськогосподарський цикл не був зірваний. Тут співпало, окей, добре. Якщо говорити про щось більше, Росія хоче продати зараз, Мінськ-3 через Стамбул, про фактичне визнання цієї нової лінії фронту. Від того, що Ердоган
буде грати тут на чиємусь боці, він не буде 100% грати на боці Росії, Путіна, це безумовно. Але він буде пропонувати нам теж якісь поступки. Ну, українське суспільство, український політикум на сьогоднішній день негативно ставляться до цих, до таких пропозицій, якщо робити висновки з опитування публічних заяв. Відповідно, ці пропозиції не будуть прийняті. Інструментів примусу там якогось турецького в Україні їх не існує, як відомо. Те, що позиції будуть не співпадати, будуть вони, до цього вже багато разів не співпадали. Нам треба полишити емоційні оцінки Ердогана, ставитися дуже прагматично до цієї ситуації. А в цьому дуеті Ердоган і Путін, там хто лідирує, хто від кого залежний? Вочевидь, Ердоган, бо в нього там, ну, як мінімум, він може стримувати Путіна трьома війнами. Ну, не знаєте, це така дуже динамічна ситуація, яка постійно змінюється. Я нагадаю, після того, як Туреччина збила російський літак, НАТО відмовилося підтримати не риторично, а в випадку повноцінної війни, НАТО сказало, що це не буде війна НАТО, і Туреччина має розбиратись сама. І от саме в той момент Ердоган виявився більш залежним від Путіна. Але знову ж таки, ситуація динамічна. Зараз Путін в слабкій ситуації, як людина під санкціями, як лідер країни, чия армія не демонструє тих результатів, на яких очікувалося, чий імідж дуже поганий. І один факт зустрічі з кимось з вагомих, справжніх лідерів інших країн для Путіна дуже важливий зараз, да, показати, що він не в повній ізоляції. Тому так важливий був візит Сіярто в Москву, тому прильот Ердогана для нього важливий. Тобто на зараз виглядає так, що да, Ердогана внутрішньополітична ситуація штовхає його на те, щоб підтримувати контакти з Росією. З іншого боку, Путін в цілому, з точки зору принаймні світу, зараз виглядає в слабшій ситуації. Я ще, знаєте, прочитала думку про те, що зараз Путін використовує Ердогана, як, знаєте, от через нього він комунікує із світом і доносить світові свої меседжі, враховуючи те, що зараз Путін в ізоляції. Чи погоджуєтесь ви з такою тезою? Ну, в цілому я не погоджуюсь. У них достатньо інструментів для того, щоб публічно донести те, що вони хочуть сказати, не використовуючи Ердогана. Ну, це не можна звужувати роль Ердогана до того, що він передає меседжі Путіна. От, Ердоган грає власну гру. Дуже ненадійне джерело, коротше кажучи. Як Ердоган озвучить меседжі Путіна, залежить від Ердогана. Я, друзі, хочу подякувати вам за те, що ви активні в нашому Ютубі. Величезна кількість людей нас зараз дивиться. І питають у вас, пане Сергію, наступну річ, чи може Ердоган за якісь обіцянки просувати мирні переговори, щоб здати захоплені українські території? Ось таке люди питають. Ну, очевидно, давайте так, в першу чергу, якщо ці умови будуть неприйнятні для України, їх ніхто не прийме. Правильно? Тому Ердоган може просувати що завгодно. Хоч заселення людей на місяць. Яка різниця, якщо це не прийме українська сторона? І в нього немає достатніх інструментів для того, щоб якимось чином впливати на українське керівництво і український народ. Чи може він це робити? Я думаю, що не все так грубо. Але те, що він може озвучувати і рекомендувати певні меседжі, які не публічно, які нам можуть дуже не сподобатись, да, безперечно, може. А як ви вважаєте, Туреччина надалі буде допомагати Путіну обходити санкції західні, тобто і надалі будуть з ним співпрацювати в цьому питанні? Безперечно будуть, в цьому немає жодних сумнівів. Але знову ж таки, які санкції? Ті, які можуть в тих випадках, коли Туреччина може потрапити під вторинні санкції, вони цього робити не будуть, принаймні відкрито.
Але в тих нішах, де їм за це не буде, умовно кажучи, покарання, ну, немає жодних сумнівів. Вони дуже сподівалися на після того, як буде закрите небо для російської авіації в Європі, що вони отримують додатковий зиск за рахунок того, що залишить оце вікно для росіян на виліт авіаційним транспортом. Вони отримали, вони цим цілком задоволені. Ну і останні 30 секунд лишається. Як ви думаєте, а з байрактарами як? Пам'ятаєте цю історію? Туреччина каже, що не будемо їм давати. Ви як вважаєте? Не будуть. Я не теж вважаю, що не будуть. Ні. Ну, це не має сенсу для Туреччини розмінюватися. Розумієте? Це не та гра, в якій, ну, дуже, нехай навіть дешевий, ну, по багатьох характеристиках, непоганий комплекс. Дешевий, можливо, самий дешевий в своєму класі. Працюючий і все інше. Але це, ну, не та величина, за яку йти на приниження перед Путіним. Зрозуміло. Дякую вам. Дякую вам за цю аналітику. Поговорили ми про відносини Ердогана і Путіна, як вони розвиваються, якими вони можуть бути надалі. Сергій Даніло був з нами на зв'язку, заступник директора Центру близькосхідних